Друзі, я вас вітаю. З вами відомий неадекват. Кожного разу я дізнаюся про себе, яке ж я, неадекватне. А що поробиш? Я пам'ятаю, коли я був в Німеччині, піймали одного дядю. Він був дуже розумний. Він мережу супермаркетів, здається, чомусь мені здається, що Walmart, але я можу помилятися. Я не впевнений, чи є Walmart в Німеччині. Я щось якби не пам'ятаю. Я пам'ятаю, був Kaufland, цей Lidl, що там ще було. Ну, я так вже погано пам'ятаю, багато років пройшло. І його нарешті піймали. Людина шантажувала. Блекмейлинг це називається. Людина шантажувала цю мережу супермаркетів, щось про них знала, чи що там було. Ну, щось серйозне таке, щось якось він вимагав гроші з них, да? І кожного разу він уходив в останній момент. Ну, кожного разу, коли, здається, поліція вже може його взяти, його взяти було не можна. Один раз він взяв гроші, він зробив якусь залізничну дрезину на радіоуправлінні. Вона приїхала, і ці представники цього супермаркету повинні були покласти там мішки з грошами, але вони там фейк поклали, якусь просто бумагу нарізану. І він навіть підключився до системи цих якості стрілки, чи як, перевів там рельси. Ну, тобто він мішки отримав, але гроші не отримав. І його думали, що візьмуть, і його не взяли. Ніхто не очікував, що на такому транспортному засобі гроші кудись уїдуть. Ну, не гроші, бумага, да, макулатура. Нарешті його взяли. Він став людиною року в Німеччині, я пам'ятаю це. Він був в журналах. І він отримав абсолютно, як це називається, строк, який є умовним. І я ще так, ну, я був молодий, мені було 24 роки. Я звик до радянської Феміди, я, да, яка... Людина перший раз щось не так зробить, вже все, пішов по етапу. І мені німці пояснили, що йому було дуже пом'якчено строк з двох причин. Перше, ніхто не постраждав фізично під час його всіх цих шантажів. Це перше. Вже не кажучи про те, що там вся Німеччина, пів Європи розважалася, слідкуючи за подіями. Друге, це було адвокатами доказано, що в нього було важке дитинство. І це важке дитинство, воно дуже якби вплинуло. Тому я хочу сказати людям, які дуже ображаються за тумба-юмбу, за скляні буси, да, і все таке інше. Ну, слухайте, коли дикуну каже, що він дикун, то якщо він розуміє зміст того слова, ну, йому не хочеться бути дикуном. Він завжди думає, що він там краще другого племені, яке через річку там знаходиться, або ще щось. А коли ще цей дикун знаходиться посеред Європи, то, ну, зрозуміло, що там починається зрив мозку, і людині кажеш, ти дикун. Ну, причому кажеш це без ненависті, і далі ти пояснюєш людині, що ти це кажеш тому, що ти сам був дикуном. Ти сам був дикуном, ти сам це все пройшов, і потім ти пройшов процес зміни свідомості, процес зміни шкали цінностей і інших речей. Але дикун же це не чує. Він почув тільки перше. Він тільки почув, що його назвали дикуном. Звісно, що дикуном він себе не вважає. Порівняти йому нема з чим. Він ні з чим це не порівнює, він просто, в нього така абсолютна точка. Він вважає, що він не дикун. І для того, щоб твої аргументи нічого не важили, йому треба обов'язково щось знайти, щоб твої аргументи принизити. Но знайти, сказати, наприклад, що в Америці зуби там два рази на день люди чистять, а ми чистимо вісім разів, він не може, да? Ну, щоб сказати, що американці дикуни, наприклад, да? Або там німці, або французи, або ще хтось.
Також він не може сказати, що якщо б в Америці поставив хтось ветерана бойових дій Афганістану або Іраку на коліна, силомець, використовуючи свої, наприклад, поліцейські повноваження, то ці поліцейські могли б навіть до суда не доїхати. Бо інші поліцейські, які теж є ветеранами Іраку і Афганістану, і хто не знає, в американській поліції приблизно 60% ветеранів, колишніх військовослужбовців служить, вони, мабуть, до суда б, я думаю, не доїхали, вони б щось з ними трапилося ще до цього, фізично. І коли дикунам це пояснюєш, дикуни не можуть ніяк зрозуміти, а чому це, ну, вони дикуни. А дикуни вони тому, що коли ставлять ваших побратимів на коліна в центрі Києва, а ви нічого з цього приводу не робите, ну, постік якийсь в Фейсбуці напишете, там, скажете, яка злочинна влада знову, да? Як атошникам треба єднатися. Ну, і що там ще приходить на розум? То, ну, по результатам, це все одно, ну, все одно дикуни. І можна ображатися на Ташбаєва, не ображатися. Головне це те, що Ташбаєв, чим він відрізняється від дикунів? Да, він собою любується, да, він себе дуже любить, він постійно там, оце він виходить в етери, щоб собою любуватися, а на телебачення хоче попасти так, що аж зубами скреготить. Це я користуюсь матеріалами з того, що про мене пишуть в коментах. Я скреготчу зубами, дуже хочу потрапити на телебачення. І Ташбаєв відрізняється від дикунинів за того, що, по-перше, Ташбаєв дикунів любить, а вони Ташбаєва ненавидять. Ну, бо Ташбаєв їм сказав, що вони дикуни, а вони з цим не погоджуються. Це перше. Ташбаєв хоче, щоб вони вийшли з цього. Вибачаюся. Ташбаєв хоче, щоб вони вийшли з цього дикунського, якби, рівню, а вони, ну, за того, що Ташбаєва ненавидять і не погоджуються з тим, що вони дикуни, вони починають, як це кажуть в народі, впиратися рогом, да? Вони не хочуть, вони залишаються там. І відрізняється тим, що Ташбаєв нікого фактично, окрім якщо хтось вже на Ташбаєва нападе, або Ташбаєва звинуватить чомусь, чого Ташбаєв не робив, тільки тоді Ташбаєв переходить на особистість. А так Ташбаєв розмовляє не про особистості, Ташбаєв розмовляє про явища. Ташбаєв розмовляє про причини, чому так сталося, да? Як можна було б з такої ситуації там вийти, чи щось таке. От. А дикуни, їм нема чого на це сказати, ну, бо вони дикуни. Вони багато чого не бачили, половина з них ніколи там за кордон не їздила, а поїхати їм за кордон, це, ну, взагалі цілий праджик, да? Це як мені багатоповерховку, мабуть, самостійно побудувати. Таке, дуже великі складнощі. І їм немає що протиставити, і дикуни починають обговорювати якості Ташбаєва. Ну, більш нема чого сказати. Бо, ну, для того, щоб не погодитися з тим, що вони дикуни, їм треба тоді аргументи Ташбаєва звести на нівець. Щоб аргументи Ташбаєва звести на нівець, а контраргументів справжніх нема, то тоді треба, є такий прийом псевдологіки, ми його вивчаємо тут в коледжах, university, да, там серйозні дяді, тьоті це преподають тут. Є такий прийом, тоді треба доказати, що джерело, звідки йде ця інформація, ну, ніщо. Це просто ніщо, це просто нуль без палочки. І починається. Та це неадекват. Та дивіться, як він з жінками поводиться. А звідки ви знаєте, як я з жінками поводжусь? Ви десь були, бачили, як я поводжусь з жінками, чи що? Та це такий неадекват, та це страшний неадекват. Він сьогодні дізнався, що я тоскую по Росії. Такі речі про себе дізнається. От. Тобто це повинно мене зробити, що все, що я кажу, тоді не має значення. Бо цей Ташбаєв, він начебто тоскує по Росії. Що ще? Я дізнався, що я в ліс людей вивозив. Я був в 90-х роках присутній, коли людину привезли до ями, і людина з дуже крутого такого крутелика, такого борзу, почула цей запах цієї сирої землі викопаної, і, ну, одразу людина психологічно змінилася, я це бачив.
почала, ну, поведінка, лінія поведінки цієї людини стала абсолютно зовсім іншою. Ну, я це бачив, я про це колись розказав на астрономічному форумі. Людина це прочитала з Донецьку, не знаю, скільки років тому, мабуть, 15 вже пройшло, чи 13, запам'ятала і прийшла в коменти про це розказати, що у Ташбаєва бандитське прошле. Тобто те, що каже Ташбаєв, не має значення, бо в нього бандитське прошле. Чи повинен я дикунам казати, що в кожного з них бандитське прошле? Кожного, що вкрав щось погано лежить, це є бандит. Кожен, хто дав хабаря, це є бандит. Кожен, хто збрехав, коли повинен був дати свідчення, це є бандит. Ташбаєв не більше і не менше бандит, ніж ви. Так, Ташбаєва зупинили в Житомирі під градусом. І Ташбаєв в Житомирі в віці 25 років відкупався від ментів. Купляв з приятелем своїм Женею, який може підтвердити мої слова. В мене все, що я кажу, в мене є люди, які це можуть підтвердити. Завжди. І купляв дві пляшки коньяку, купляв коробку чи дві конфет житомирських, ще щось, там хтось їх мусорів, кудись вони вже збиралися на день народження йти, чи що, квіти якісь навіть, ну щось таке, пам'ятаю, був повний корзина, печення і бочка варення. Це Ташбаєв робив, щоб нього не забрали права. Так, я був частиною цього. Ну коли прийшли до Ташбаєва міліціонери вже не... ці не ДАІ, а вже висотлі міліціонери, і сказали: Ташбаєв, ти попрацював в Німеччині 2 роки, ну, намолотив капусту, по 14 тонн цього металу в руках поперетаскував за зміну робочу, відкрив магазинчик запчастин, да? Почав бізнес, давай, 400 баксів щомісяця. І Ташбаєв не дав. І Ташбаєв пішов в в'язницю, і Ташбаєв навіть мешкав по блатним законам. Ташбаєв не працював, Ташбаєв ні на кого не стучав. І коли Ташбаєва били, тому що це п'ятниця, да, і 5 ударів дубиналом з розгону від стінки, Ташбаєв навіть не скавучав. Заходив в камеру, і всі дивилися і спитали: тебе що, не били? Я кажу: ні, били. Та ну, ти б не витримав, ти б закричав. Кажу: ну, витримав. Та ні, такого не буває. А ну, знімай, покажи. Показав, там все опухше таке. Вони, от мене тоді почали поважати трошки. А потім через 2 місяці малолетки, яким було 18 років, вони піднімалися на взросляк, це так називається, і всі просилися до Рустама в його кримінальну сім'ю, бо знали, що Рустам є людиною справедливою. Та ще вчив всіх німецької мові. Я там курси організував в в'язниці. Вчив цих нещасних людей, яких половина за мішок картоплі потрапила в в'язницю, я їх вчив німецької мові. Я вільно колись розмовляв німецькою мовою. Ну, такий неадекват. Ну, що вам ще розказати? Мені цікаво, чого дикуни, які намагаються, ну, бо вони не погоджуються з тим, що вони дикуни, їх зачіпляє, знаєте що? Їх зачіпляє те, що в тому, що каже Ташбаєв про якусь групу людей, Ташбаєв ніколи не каже про всіх українців. Бо він занадто розумний і розуміє, що всі люди дуже різні. Ташбаєв з суспільства індивідуалістів, з американського суспільства. Всі люди різні. Це права в них однакові, да, не Богом при їх народженні. А люди дуже різні. Ташбаєв ніколи не... ототожнює всіх, що всі однакові. Всі люди різні. І дуже часто Ташбаєв нападає на групу українців під назвою «Совки Репані». Бо Ташбаєв вважає, що ці люди дуже великий на собі несуть тягар провини за те, що відбувається в країні. От і все. І дикуни, справжні дикуни, вони в цій групі себе впізнають. Бо Ташбаєв не каже: ти Сергій, ти Петро, ти Катерина, ти Галіна, ти отака погана, от ти чмо, от ти совок репаний. Ні, Ташбаєв розказує про групу, Ташбаєв розказує, як це сталося, чому це сталося, як, чому Ташбаєв вважає, що з цим треба закінчувати, з цього треба виходити, да, там, піднімати свій рівень, по-іншому до людей відноситися. І ті дикуни, хто впізнає себе в цій групі, коли ви подивитеся на коменти, вони прибігають і вони вважають те, що Ташбаєв сказав про групу людей, аморфну,
без особистості, вони себе там впізнають. І тоді вони прибігають, і вже вони вважають, що так Ташбаєв на мене сказав, тепер я маю право сказати на Ташбаєва. І починаються мої ці біографічні потуги, я їх називаю. Да? Починають, от ти там ЛНР, ДНР, от Наливаченко сказав, да? Чи там бандитське прошле. Ну, коли вже нема нічого сказати, то ну, неадекват, неадекват. Залякав нещасну, залякану радянську жіночку з Греції, да? Яка пішла і набрехала вам, як вона ходила в це в посольство. Давайте вам розкажу про посольство США, як воно працює. Я посміхнувся тоді, я не став це, ну це все лайно вже, так, чесно кажучи, настогидло. Ну давайте я вам, кому цікаво, розкажу, як працює посольство Сполучених Штатів Америки. Посольство Сполучених Штатів Америки – це підрозділ Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки. Вони приймають громадян, в першу чергу, американських громадян. Ти повинен бути американським громадянином для того, щоб тебе прийняли. І тебе приймуть поза звичайною процедурою, лише коли в тебе emergency. А emergency – це насамперед загроза життю та здоров'ю твому або твоїх членів сім'ї. Ти повинен бути американським громадянином. Тоді ти number one, да? Такий пальчик покажу. Тоді тебе можуть прийняти. Коли в мене немає emergency, в мене особисто, я повинен написати листа по імейлу в посольство американське. Я американський громадянин. І мені скажуть, чи приймуть мене взагалі, і коли взагалі мене приймуть. І, як правило, ну, треба очікувати, ну, мінімум 5 business days, це називається. 5 робочих днів може зайняти, поки мене, нарешті, я сяду, і через скло навіть, мене почує офіцер посольства, працівник посольства. Коли це посольство знаходиться в Греції, то після громадян Америки другими можуть піти туди звернутися громадяни Греції. Вони повинні подати матеріал, чого саме вони туди звертаються, да? Розказати, що, чому, чому взагалі американське посольство повинно з цим мати будь-яку справу. А коли ти не грек в Греції і не американець, а громадянин, ну, наприклад, України, і ти йдеш в посольство, це посольство тобі просто відповідає: жіночка, вибачте, але це не в нашій юрисдикції. Ми цим взагалі не займаємося. Це перше, що скаже посольство. По-друге, якщо там навіть є греческий громадянин, який може подати заяву, то це, ну, треба, я думаю, ну, 2 тижні очікувати треба було. Ну, ніяк на 3-5 день робити відео не получиться. Треба очікувати, щоб зустрітися, щоб хоча б викласти, в чому справа. Це друге. І третє, дуже важливо. Якщо б американці чимось зайнялися, кейс це називається. Кейс – це справа. Да? Ви звикли, справа. Да? Кримінальна справа, наприклад. Адміністративна справа може бути. Якби американці чимось зайнялися, перше, щоб вони сказали. Я цю систему дуже добре знаю. Просто я вам поясню. Перше, щоб вони сказали. Ніяких контактів з цією особою, ніяких відеозвернень, ніякого взагалі не згадуйте навіть про нього. Бо ми почали їм займатися, ви можете завадити слідству, да, процедурі. Ви можете, наприклад, зробити погрози на його адресу, і цим ви скасуєте те, що проти нього, наприклад, є. Розумієте, да? Тобто, щоб людина пішла в посольство і з кимось справді спілкувалася, і хтось прийняв цю скаргу, це перша інструкція, яку б дали цій людині. Їй би сказали, в жодному разу зробіть вигляд, що ви нічого не знаєте, уникайте будь-яких контактів, будь-яких згадок, нічого там на Фейсбуці чи соціальних мережах, ім'я його забудьте, а ми з ним будемо далі розбиратися. Зрозуміло? І от Ташбаєв, він такий неадекват, він колупнув радянську жіночку, яка прийшла, я вибачаюсь, обісрала Ташбаєва, ну так, делікатно, ну, бо, ну, елітний руський клуб в Греції, чи як воно там називається. Ну, я ж не засуджую, я розумію, людині треба було, ну, якось себе знайти. Людина приїжджає в іншу країну, слухайте, є знання мови, наприклад, да? Є досвід туристичного агентства, да?
праця при Радянському Союзі, він туристі, контакти якісь залишилися. Я розумію, людина хотіла, може, заробити грошей, зробила турагентство якесь, якісь послуги в Греції, да, багато туристів приїжджає. Ну, воно російське, російськомовне, руслі клуб елітні. І коли людина працює в інтуристі, ну, Ташбаєв знає, що цих людей, вони всі проходили через вербовку, особливо, якщо це не якийсь факультет ін'яза Старозапідріщенська. А коли це столиці республіки, головний виш, там вони всі через КДБ проходять, і там ніхто, в інтуристі взагалі ніхто не потрапляв під час Радянського Союзу на працю, не працюючи з КДБ. Тому, коли зачепили Рустама, зачепили його наречену, бо та машина була придбана для нареченої як подарок. І будь-хто може піти в Америці і купити машину. Це друге питання, чи ти зможеш її мати, утримувати. А купити це дуже просто тут. Я почув про себе, що це взагалі я приїхав туди, на цей ділершип, да, і просто там дають покататися. І це я знімав. Кажуть, він такий неадекват, цей Ташбаєв. Він прямо у матері машини купляє. Та не може такого бути. Це він пішов, йому дали покататися. І він такий, розумієте? Дикуни? Дикуни. Коли вони побачили, що ці, як їх, Христофора Колумба, да, вони висадились, вони знали, що це боги. І вони не можуть носити шоломи, ну, тобто, ну, місцеві, да, там, або мати металеві якісь там зброю чи щось таке. Це тільки боги можуть, а ми не можемо. Ну. Тобто у людей настільки воно в голові сидить. І деякі люди кудись їдуть там в інші країни, і воно продовжує сидіти, бо вони займаються тим, що вони читають все російською мовою. Розумієте? Вони читають ці новини російською мовою, не все, все російська мова, і гроші їм не пахнуть. І такі люди потім починають когось судити по собі. А тут дикунам треба виправдатися, що вони не дикуни. Бо Ташбаєв каже одне, а вони себе впізнали в цій групі дикунів, і вони вважають, що вони не дикуни. І треба Ташбаєва якось, ну, на нуль звести його аргументи. І тут така нагода. І от Ташбаєв став неадекватом. Ташбаєв став якимсь там кровожерливим дуже, да? Я, ну, мене це дивує, коли якісь відомі, да, діячі, які постійно, то вони за Порошенка, ну, то вони за Саакашвілі, то вони ще за когось. Ну, я, ну, може, у людей така вважається позиція, ну, принципова. Я це принциповою поведінкою не вважаю. Ну, у дикунів це принцип, ну, нормально. Сьогодні один шаман, завтра інший вождь, а чому ні? Ну, добре. І ці люди кажуть, всі, хто був у владі, треба розстріляти в своєму пості, офіційній сторінці на Фейсбуці від 17 травня, чи якого там травня, 17-го року, тобто рік тому, ровно рік тому. Ці люди пишуть конкретно, всі, хто має будь-яке відношення до влади, треба всіх розстріляти. Це, я так розумію, працівники в ЖЕКу теж, вони ж теж мають відношення до влади, комунальні хазяйства. Це нормально. А коли Ташбаєв каже, треба створити суди, треба створити слідчі органи, прокуратуру, треба адвокатів навіть знайти цим людям, яких не буде в залі суда, бо це, ну, може, в підпіллі буде. Ну, що можна зробити? Ну, не можемо ж ми взяти когось заарештувати і сказати, вам 3 роки умовно. Тому можна займатися, я вважаю, тільки важкими справами, а такі є. Є вбивці справжні, садисти, їх багато. Людей затероризували, люди бояться. І Ташбаєв каже, що треба зробити так. І Ташбаєв вже кровожерливий. А коли прибігає якийсь парохобот, і Ташбаєв каже, слухай, ти мене принижуєш, ти прийшов сюди, ти обзиваєш людей, ти обзиваєш мене. Давай вийдемо на дуель з холодною зброєю. Я думаю, що, ну, ви ж всі захоплювалися якимись романами, де люди мали честь, да? Де люди якось, ну, права були рівні в кожного, да, захистити свою честь. Ну, чомусь, коли це пропонує Ташбаєв, і потім починається нарізочка, і ця нарізочка маніпулятивна виставляється в Ютубі, і почитати там коменти, то я такого ще неадеквата більш не бачив в своєму житті, як Ташбаєв. Він же чуть що одразу за шаблю хапається, і всі хоче порубати в капусту, і, ну, взагалі такий Чапаєв знайшовся. Розумієте?
Бачите, як все? У дикунів воно все перевертається за мить. У дикунів все перевертається за мить. Знаєте? От нема скляних бусів. Оба є скляні буси. Оп, знову нема. Куди ділися? Оченятами туди сіде. Оп, знову є. А якщо баночку вогненої води, то там взагалі. Розумієте? Я хочу цим етером перевернути цю сторінку, перегорнути її і закінчити вже. Мене конкретно та інших людей, які не є дикунами, можна мешкати в самому неасфальтованому селі України і не бути дикуном. Мені люди пишуть, дзвонять, я сам в шоці. Я чую голоси молодих людей та людей похилого віку, які, я навіть питаю, де ви мешкаєте, що там, як там. І я в шоці, як ці люди, ну, в такому середовищі не стали дикунами. Ніколи. Ніколи вони не стали. Знаєте чому? Тому що ваше тіло може бути entrapped, піймано десь, да, і затримано. Ваше тіло може бути затримано з того, що ви були мешканець села під час Радянського Союзу, і у вас паспорту навіть на руках не було. Ваше тіло тримали, щоб ви каторжною працею, рабською працею тримали це псевдодержаву комуністичну, світлого майбутнього так звано. Тіло тримати можна. Душу і розум тримати не можна. Душа і розум людей, вони вільні. Але багатьом людям не подобається ця свобода. Вони не знають, що з нею робити. І вони свою душу і розум залишають за цими ґратами в цьому концтаборі разом з тілом. І коли ти їм кажеш, що ви зробили вчинок боягуза, їм не хочеться цього слухати. Їм неприємно це слухати. Вони не хочуть це визнавати. Вони повинні визнати, що вони боягузи. Вони повинні визнати, що вони дикуни. Вони повинні визнати, що вони зробили негарний вчинок. Причому по відношенню до самого себе. Вони не можуть це визнати. Вони будуть розказувати про Ташбаєво самолюбство. Це дуже самолюбиві люди. Ташбаєв там поруч не стоїть. Ташбаєв схилить голову перед вчителем. Завжди. Завжди. Ташбаєв завжди жінці подасть руку. Ташбаєв собою закриє дитину. А ці люди, це непорядні люди, які зробили колись злочин по відношенню до самих себе. І не хочуть цьому зізнатися. Бо суддя ж є вони самі. Вони свого власного суду не можуть витримати, розумієте? І тому, впізнаючи в совках репаних та інші цій шалупені, якою, на жаль, завалена країна, як наслідок завоювання більшовиками, вони себе в цій групі пізнають, і їм треба зробити все, що вони тільки можуть зробити, для того, щоб не визнати свої негарні вчинки, для того, щоб не визнати своє самолюбство. І вони йдуть в атаку на Ташбаєва, який навіть до цієї атаки не знав про існування цих людей. 99% людей, які мене атакують, обзивають, принижують. Я навіть не знав про їх існування, поки я не побачив пост. Бачите, як робиться? Вони атакують особистість. Вони атакують свою власну совість. Те, що може пробудити їх совість. Вони не хочуть чути свою совість. Вони не хочуть самих себе розсудити. Тільки сильні люди можуть розсудити себе. Тільки сильні люди можуть сказати, так, так, точно, от то, що він каже, от саме таке зі мною відбувалося. Слухайте, та він правильно каже. Та правильно, я там воно зробив вчинок неправильний, да? Там я промовчав, там я очі в сторону відвів. Там я оте зробив, я думав, що я допомагаю, насправді я лише спонсорував корупцію. А там я використовував своїх знайомих, щоб собі щось добитися. А це теж неправильно. Він правильно каже. А Ташбаєв правильно каже, бо він сам був дикуном. Ташбаєв – це не з випущеними ручками американець, дипломат, який приїхав і щось може сказати. О, Ukraine! О, Ukraine! Glory to Ukraine! Yeah, yeah! Russia bad! Ukraine good! І знову поїхав назад, да? Шампанське з креветками їсти.
Ні, Ташбаєв був дикуном сам. Ташбаєв, коли йому було 23 роки, він тільки думав про гроші. Тільки про власний добробут. Він не розумів, що таке умови для суспільного добробуту. Його це не цікавило. Аби тему знайти і якоїсь капусти зробити, це все, що Ташбаєва цікавило. Це коли вже йому 25 років стало. Коли він пожив в Німеччині, коли він побачив, як живуть переможені у Другій світовій війні, чи Великій Отечественні, кому як подобається, тоді він став задавати собі питання. Лише після цього він сказав мусорам, ні, я не буду давати вам $400 на місяць, я не буду частиною цього. Я не буду. Я не краду, я живу чесно, і я буду продовжувати жити чесно. Такий мій меседж до вас, друзі, да не дуже. Перед першим національним українським конгресом, чомусь, навіть ті, хто розуміє ідею конгресу, називають його конгресом Ташбаєва, чи Ташбаєвським конгресом. Ні, Ташбаєв – це, може, навіть не людина, може, це явище. Подумайте про це. Це просто явище. Це просто щось таке, що сталося завдяки тому, що ви щось не робили, або робили не так. От і все. А як людина, ця людина, вона сьогодні є, завтра її немає. А от ідеї, вчинки, вибір, який ми робимо в скрутну хвилину, оце залишається назавжди. Я вам всім бажаю гарного дня. І мої етери, які багато людей полюбляє, де я там з кимось, да, там розборки веду або розбираю на запчастини, вони будуть закінчуватися. На жаль, може. Неадеквата Ташбаєва будете бачити дуже рідко, тому що треба займатися серйозними справами. Треба зробити serious face, да, і демонструвати лідерство. Да. Так правильно робити? Скажіть мені, ну, хто там знає, да? Як там тумба-юмба, да? Треба серйозний фейс зробити вождя чи шамана і вести. Бути самим собою, це ви що? Це неадекватно вважається. Це бути неадекватно. А от коли героїв ставлять на коліна або б'ють ногами, і нікому за це голову не відірвати наступного ж дня, заблокувати їх домівки, общаги на Лобановського 152, вам адресу сказати, то це вважається у вас адекватним. Живемо ми в різних світах, я так думаю. Добре, дякую за увагу і продовжую свій шлях, свою подорож. А будь ласка, тільки скажіть, щоб не обговорювали цю машину, бо почнуть знову комусь там щось скажуть, ти міг обійтися там інвалідною коляскою чи чимось. Дякую.